Іван Євгенійович показує свої жерстяно-пластикові скульптури. Лелеки, там малиші, а тільки зробили. Дружина Івана Євгенійовича Валентина каже, сусіди звикли до такого парку скульптур на обійці, а приїжджі довго стоять біля їхньої хати. Стануть і дивляться, чудуються, кажуть, що це, якісь обереги зробив, це дідусь ваш. Онук також, Іван каже, відколи в Меджибожі дізналися про фігури дідуся, приходять сюди селфитись. Звичайно, я б сам їх приводив. Деякі скульптури, рухомі конструкції, створює їх чоловік із різних побутових відходів. Жерст, каже, останнім часом купує в магазині. На одній скульптурі помічаємо візерунок із розфарбованих скляних хлібниць. Хлібниця – це я накупила колись для дітей, щоб випроважанки, весілля, коли вже ж були, ну, треба було вдома, не було ж барів. То це він їх познімав тихенько, поки я прийшла, вони вже висять. Сварили його? Ну, трошки обідилась. Таке захоплення, каже Іван Євгенійович, з'явилося в нього після виходу на пенсію. Нема що робити, а я штольєр. Дружина Валентина каже, її чоловік завжди любив майструвати. Він був трудолюбивий, з молоду, працював, трудився, строїв, всім людям допомагав. Він майстер великий, вміє все майструвати. І підлоги, і двері, і вікна, ну все на світі. Валентина показує меблі, які понад півстоліття тому змайстрував її чоловік. А ще двері, металевий ганок і все в хаті. Цього року Івану Євгенійовичу виповниться 82 роки. 3 місяці тому у нього стався інсульт. Рано прокидаюся, не робить рука і не можу слова сказати. Мова у чоловіка ще повністю не відновилася, права рука залишається недієвою. Та він майструє однією лівою. Такий я впертий. Він малює малюнки спочатку, а потім вже робить. Одною рукою малює, а потім вже робить. Фігури не всі задля естетики. 1,5 роки тому майстер виготовив вітряка, який мав перетворювати енергію вітру на електрику в його господі. Він був завеликий, прямо такий, що, ну, як такі крила, 3 лопасті, здоровенні, він здоровий такий, він хотів зробити світло додому, але не міг знайти генератора такого здорового. Вітрак виробляв світло. Іван Євгенійович каже, має ще одну мрію, яку хоче втілити в метал і скло. Я хочу зробити фонтанчик, фонтана, і все буде стікляне, все, ігрушку, тоді приїдете і подивитесь. Світлана Поробок, новини «Поділля Центр».